Ні, ну ви це розумієте. Вчинення там і вказання вашого вчинення — це дуже різні речі. Я ще должен його підписати. Дайте мені вийти, будь ласка. Зараз я... Дай я покурю. Просто. Слухай. А, я затриманий? Почекайте. За цей час, будь ласка, шановний, будь ласка. У вас є свідки? Хай мене, будь ласка, зареєструють. Дай я піду покурю. Зараз я допишу постанову і ви виходите через хвилину. Куди? Куди я виходжу? Куди я виходжу? З автомобіля. Я відкрию вас, бо вона не відчиняється з цієї сторони. Куди я виходжу? Ну, покурити ви хочете чи куди? А, то я ще й далі не їду? Чи що? А потім їдемо далі. Ви покурите і потім їдемо до вашого автомобіля. Йоперний балет. То я додому, а через скільки покурю? У мене двоє дітей, блін. У мене теж. Я не буду писати чого. Ви тоже? Ви будете писати? Ну, я буду писати теж. Ви лікарі теж написали. Включайте. 130-та стаття. Повірте мені. Що за посвідчення? Да. Так, за посвідчення теж. Ви відповідаєте. Все, дивіться, давайте. Можна таке посвідчення? За що? За вчати свідки можна його брати. Звісно. Поїду. Ні, так я поїду до машини, залучити свідки. Здрасте. Добрий. Лейтенант поліції Шимбанський, слухаю вас. В смысле? Запитання якісь є? Депутовні поліції. Ви приїхали, знімаєте наш автомобіль на відеокамеру. Да. Слухаю вас. А можна вопрос? А що робити в автомобілі цей чоловік? Ну дивіться, зупинили транспортний засіб на вулиці Шевченка, 85. Водій виявив. У водія були виявлені ознаки вогонеспаніння. Завезли його до Житомирського обласного наркологічного диспансеру, де він пройшов
послідування згідно чинного законодавства, так як на місці зупинки транспортного засобу він відмовився. Зараз проводимо розгляд справи. Я зрозумів. А на прилад дракер, так? Ну так, він прийшов у слідування. За більш детальну інформацію можете звернутися до управління патрульної поліції. Ні, я зрозумів. А може скажете, скільки проміль надув? Ну я якби не повноважений таку інформацію розголошувати. Я зрозумів. Ну 130 стаття є? Ну це не до мене такі питання, дивіться, зупинили. Ні, ну ви дивіться, я зрозумів, матеріали складати по 130 статті. І ну зараз інспектор проводить, мій напарник проводить розгляд справи, буде вирішувати питання, чи було правопорушення. У сфері забезпечення дорожнього руху. Ні, справа не може проводитися, проводить суд по 130-й розгляд справи. Ви тільки складання. Ні, по правопорушенню. Правопорушення. Ні, ну якщо тут людина знаходиться, то у вас виникла підозра, що він знаходиться під дією алкоголю або лікарських препаратів. Так, звісно. Ну так як ви сказали, що він продував, то виходить щось надув, напевно, так? Ну щось да й надув. Ні, ну ви складали протокол по 130-й чи ні? Зараз будемо. Треба щось составити, тому що чоловік хоче покрити. Може я вийти? Складаємо зараз матеріали. Дайте я вийду. Складений адміністративний протокол. Дайте я вийду, тому що я зараз... Адміністративні правопорушення. Я не повноважений розголошувати персональні дані його. Ну, ми якби догадуємося, що це за громадянин. А звідки у вас така інформація, якщо не секрет, звісно? А вон там на дереві білка сидить, вона мені все розказала. Я зрозумів. Допомога ваша потрібна? Якось свідків? Надасте? Звісно. Так, будь ласка. Тут всі свідки ознайомили вас з протоколом. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Візьміть один. Що? Фонарик візьміть, пожалуйста. Щоб я бачив, хто підписує. Підпись здесь. Пожалуйста. Давайте сюди, може, підійдемо. Так, пожалуйста, давайте. Да, у вас. Подивіться, ознайомлю вас. Присвідка. Присвідка. Да. З протоколом. Прочитай, будь ласка. Моя посада, інспектор роти номер 4 батальйонного управління патрульної поліції в місті Житомирі, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Шиманський Максим Вікторович. Так точно. Ваші дані, прізвище, ім'я та по батькові. І ваше дані. Ваша посада, де ви. Працюєте. Особу вашу встановлено на підставі бази даних АРМОР, інформаційно-аналітичної пошукової системи АРМОР. Так точно. Так, керували транспортним засобом, Шкода. Не керував. Октавія, А5, державний номерний знак. Це не доказано. Це не є доказано, блін. Хлопці. 23.02.2016 року о 22 годині. Хлопці. Чекайте на місці, будь ласка. Ні, будь ласка, ви будете. Ви свідкам. Я повинен. Читайте, ви теж повинні ознайомитися. Послухайте, я в суді ознайомлюся. Я вас з другом покурю. Ви будете копію отримувати? Я? Копію? Будете. От свідки ознайомляться. Це брехня. Я хлопці кажу, це брехня. Тому що я не стояв, не був і не перебував в даному часі. Коли було не освітлено, да, дійсно, мій автомобіль не був включений в габаритах і так далі, тому подобне. Да, це є порушенням на даний момент. Но при цьому всьому я не маю відповідальності в даному часі. Вибачте, будь ласка, хлопці. То ви будете протокол підписувати? Я не буду підписувати. Ну це брехня. Оце і є брехня, хлопці. Вас завтра буде звинувачувати. Я сьогодні полковник Служби безпеки України, блін. Я не хочу дзвонити прокурору, щоб воно так було. Добре. Так, дивіться. Можете отримати? Дайте, подивіться. Є в кого сигарети чи нема? Дайте докурю. Геннадій Васильович, дивіться. Повідомляю вам, розгляд справи відбудеться в Корольомському районному суді міста Житомира. Тут ставите підпис про те, що ви ознайомлені Я не буду ставити підпис, я зараз буду залучати адвокатів. Не будете. Тоді я... При свідках кажу, я буду залучати адвокатів. Ну ми засвідчимо те, що ви відмовились підписати і все. Так.
Ні, так вам же зачитали, що. Ну то зачитали, то ми ж не знаємо, правда це чи ні. Ви говорите, що ні, а вони говорять, що да. Де нам то, правду знайти? То, ми, давайте... то слухайте, ми підписуємо не те, що вас встановили. Дай вас довезуть туди, побачите. Послухайте, ми підписуємо не те, що вас встановили. Ми підписуємо те, що ви відмовляєтесь підписати протокол. Кого встановили? Я стояв, взагалі стояв, хлопці. Я ж не рухався десь, кудись, блядь. Ну хорошо, я ж... завтра тебе зупинять, блін. Скажеш, що ти алкаш, блін. Та я не це буду підписувати. Ми підписуємо те, що ви відмовляєтесь підписати, ви розумієте? Ну, звісно. Ви де живете? В Томирі. В Томирі? Да. Пацани, ви завтра скажете, що ти в дворі стояв, блін. Скажеш, що ти алкаш, блін. Ну я, якщо випив, навіть машину близько не підхожу. Не то, що я не підхожу, блін. Я не підхожу. Дивіться, Геннадій Васильович. На вас був складений протокол за частиною першої статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я вас хочу ознайомити з ним. Присутності свідків, так як ви неодноразово казали, що ви відмовляєтеся підписувати, я вже на камери хочу вас додатково запитати, чи ви будете підписувати. Я не буду підписувати протокол. Я не буду підписувати. Протокол не підписував. На вас ще виписана постанова за те, що 23.02.2017 22.05 керували автомобілем, і виконавцями передоби не були вімкнені фари ближнього світла. Я не мав при собі посвідчення водія категорії Б. Як? Посвідчення... Ну, я посвідчення вашого не бачу. Ну як ж не бачу? Я посвідчення вашого водійського не бачу. За це виписана була постанова. Ви будете отримувати копію даної постанови? Я хочу, щоб свідки проїхали на даний момент. Дивіться, на даний момент, де знаходиться автомобіль. Геннадій Васильович, скажіть, будь ласка. На даний момент. То я ми ж не свідки правопорушення, ми свідки того, що ви відмовляєтеся підписувати протоколи. Я хотів би, щоб свідки проїхали на даний момент, де знаходиться автомобіль. От. І при цьому всьому побачили, де знаходиться автомобіль і в якому стані він знаходиться. От. І при цьому всьому, щоб він побачив, де знаходиться посвідчення водія. Дивіться, ми ж не можемо насильно людей туди доставити, щоб вони там дивилися, де знаходиться чи не знаходиться. Зараз, по факту, ви будете отримати копію постанови чи ні? Звісно, буду. Тоді потрібен ваш підпис. Ні, тільки по місту знаходження автомобіля. Тобто ви її будете підписувати? По місту знаходження автомобіля. Добре. А в лагері він був, щоб ми знали, тут був, а скільки він був? Ми знаємо, маємо знати, чим він. Ну, станемо обов'язку війни, у нас є акт. Я зрозумів. Він долучається до матеріальної справи, тобто, за висновком лікаря, даний громадянин визнано, що він керував стану громадянином. Ну, не керував, це вже буде суд. Я не керував. Не керував, чи не керував, але... Я не керував. Встановлено, що він зараз перебуває в стані громадянином. Я не керував. На вас виписується протокол, а це вже суд буде вирішувати, чи не керував? Я не керував. Керував – це ніше. Автомобіль рухався, в якому ви сиділи, правильно? Не рухався. Не рухався. А, все зафіксовано на відеореєстрації, як він рухався. Хлопці, не рухався. Гарно подумав. Ага. 2.18. 2.18. Ви бачите. Старався. Ясно, що нам не якісь зміни потрібні. Якісь щоб судно. Відефіксація є. Все, дякую вам за питання. Все, будь ласка.